на допомогу полякам. Значить, був загін свідків, живі учасники того. Якось там щось, файда навіть, як і Київська влада, чи ще щось таке було, ну якесь на 70-річчя. Знаємо, це 11 століття. Це така реліквія. Печать удалось передати під московський номер 3. Сьогодні пробачили наші волиняни, є такі волиняни, які тут народились, виросли батьки, їхні діди. І вони кажуть, нема такого народу, як українці. Звідси це злище, з вищої освіти, університет філологічного факультету, такого народу, як українці, нема. Місцеві, які від діда прадіда тут народились і живуть. Часи Польщі так. Наче говорити про когось? Коли такі селяни, вони казали, місцеві. Нічого, хай готують. Які там настільки зброя така сучасна? Реєстрацію. Їх питають. Кажуть, ну, рашен, русський. Ну, ще в лікарню там поклали і там носять. О, так. Його поклали. Перше. Ідейну світоглядну згуртованість українців не лише в Україні, а й далеко поза її межами. Фізичну згуртованість українців, право на отримання керівної ролі в українському суспільстві, правляча нація, право виступати на міжнародній арені у захисті своїх національних інтересів на захист українців в усьому світі, розвивати, удосконалювати український національний світогляд у конкретних умовах, очищення українських душ і українських розумів від меншовартості, другорядності, прислужництва, зрадництва, яничарства. Виховується почуття господаря своєї землі і долі. Українці мають очолити владу. Плекається любов до України та відповідальність за її долю. Що ми залишимо після себе на Україні? Розруху чи нормальну країну для наших нащадків? Відповідь на це питання має дати кожен член української громади. Загальна наша відповідь полягає в тому, що маємо залишити українську Україну. На українську націю за 22 роки незалежності обрушились безмежні потоки аморальності, розпусти, пияцтва, наркоманії, зради, нігілізму. Хто кинувся рятувати українську націю? Ніхто. Хто має рятувати нас? Самі маємо себе рятувати, бо нас багато. Сталося навпаки, нас багато, багато і нас легко подолати, бо ми пасивні. Треба витворити такий самозахист, який змусить ворогів відступати. Переконувати ідейно заблуканих українців. Виявляти і виховувати українських лідерів регіонального республіканського масштабів. Здійснювати вирішальний вплив на будівництво національної держави в Україні, розширювати сферу впливу на державно-суспільне життя країни, організація курсів по вивченню української мови, облаштовувати українське життя по всіх територіях України. Кожна українська громада має координувати свою діяльність з іншими громадами, впливати на жінок і дівчат, що курять табаки та інші трави, щоб вони позбулися цих шкідливих звичок, бо мають народжувати повноцінних дітей. Функція надзвичайної ваги. Взяти активну участь в очищенні України від російської православної церкви. Відновлювати національну культуру. Кожна українська громада координує діяльність громад національних меншин у межах свого територіального регіону. Захищати чистоту української нації. 18 червня 2013 року, підпис Іван Белебеха. Ну, я вам хотів би до того додати, де це, ви б розховали? Ні. Дайте національну ідею. Ви б розховали. Значить, були ми на зустрічі з Белебехою і з Олексієм Дмитровичем в Нововолинську. От він написав таку книжку «Ратуймо українську націю», де він якраз розвиває питання української національної ідеї і вважає, що без
чіткого усвідомлення національної ідеї практично немає і в Україні. І якщо ця національна ідея не буде функціонувати на рівні державному, на вищому рівні, то, значить, буде так, як казав Кучма, національна ідея не спрацювала. Це він говорив і так він робив. І в результаті ми маємо те, що маємо. От. Коли дожитися до того, що 148 депутатів Верховної Ради України звернулися до чужої держави, до чужої ради, щоб вони визнали українців бандитами, ну то ви мені вибачте, то ж треба до того дожитися. 148. Регіоналів і комуністів. Це разом. Заява 148 чоловік. Ну, власне кажучи, значить, тут ціла така книжка от, про національну ідею. Яке наше тут завдання? Наше завдання він ставить, щоб у кожному селі, в кожному місті, на кожному підприємстві створювати українські громади, бо ми, українці, повинні, значить, самі себе захищати. Тут, оскільки в Україні зараз ну, є єдине громадянство, але є національні меншини, яким надані певні права. А от українській нації, яка є більшість, яка є 80 чи майже 80% населення України, вона не має ніяких прав. Ну, але мені здається, що це до того треба підходити розумно, а не просто поголовно. Це ми будемо що, по-новому нові сільські ради створювати, якщо вірити тому, що треба, щоб українці всі об'єднувались в українські громади. Мені здається, що це поки що потрібно на рівні української інтелігенції проводити більш якусь таку пропагандивну роботу. В першу чергу письменникам. І в першу чергу так. Швабюк казав, що збере в обласній бібліотеці в МАГ Марії Михайлівни. Зділив. Значить, антипольська акція на Волині. Кульмінація. Ми трошки відхилилися. Одним словом, я хочу сказати, що це до того всього, що там зачитано, що будьмо ми українцями, будьмо ми представниками свого народу, своєї етнічної самобутності. Тому що і зліва, і справа стараються на нас тиснути. Якщо взяти Лук'яненко зараз свої теж видав другий том, значить, своїх статей, де він особливо високо цінує, значить, книгу Добка «Слідами тиранів». «Слідами тиранів». От. Там він, Лук'яненко, теж говорить про те, що дійсно стає Україна поміж двома тими силами, але він не називає другою силою поляків, хоча Україну завжди між москалями і Польщею роздирали. А тепер він називає глобалізм. А глобалізм, ну, він так, єврейство, значить, чуть-чуть, ну, не називаючи конкретно єврейство, значить, показує міжнародний глобалізм. Тобто засилля оцієї, будемо так говорити, ідеології всесвітнього панування. І він тут і згадує і за Гітлера, що він же ж був не так фашистом, як націонал-соціалістом, і за Сталіна, чи за комунізм, за цю владу, яка була, значить, спочатку вони ж, ну, зараз відомо вам, мабуть, також про що знайшли доповідь Сталіна на бюро, на політбюро в серпні 38-го року. Перед війною. Перед війною. Коли він сказав, що якщо заключимо
договір мирний із представниками Франції і Англії, то війни не буде, а нам то не вигодно. Нам вигодно заключити договір із німцями, щоб дати можливість їм розв'язати війну. А тоді ми вступимо в війну, значить, у вигодний для нас час. Час. І практично, що він був одним із організаторів цієї Другої світової війни. Суворів вас читайте, нам теж це сказано. Полиночку. Суворів. Чули ви перший розділ цей Йота Белебег? Чули? Чули. І в мене така пропозиція, щоб оце все об'єднати. А для цього, щоб Белебег не сюди, не туди, то я вишлю йому книжку цю і вишлю все, як кажуть, з тим. Хай він під себе ще що, несе поправки, і ми тоді видамо нову книжку, так? Таку. Ну, трошки треба її підреагувати. Так. Трошки там, ну, і... не треба таким вже бути націоналістом ярим. Треба бути трошки... Толерантним. Що то значить ярий націоналіст? Це патріот. А так, що ми українці, що в паспорті є, то... Нема. Наші діти, то, треба, бачите ж. Головне не в паспорті, головне отут. Ні, то так, але документально доведіть це. Ну і відносно тих громадських організацій, я рахую, що їх вже більше, ніж достатньо. Єдине, що вони не активні. Оце не важливо. Роз'єднані. Роз'єднані. А цих організацій дуже багато. От їх партії візьміть, у нас 150 чи більше навіть. І цих організацій громадських, ну, організуємо ще одну, ну і що? А ні, то ви не так зрозуміли. Це не треба організовувати, то треба просто... Я розумію це, що треба, щоб... Кожна організація повинна долучитися. Так, долучитися і більше приймати активну участь у громадському житті. Ну, з нашої позиції можемо виступати там на літературні. На літературні теми. Тому що письменник – це еліта, яка кажуть, та, що веде маси. Це агітатор, перше. Пропагандист і агітатор, в якійсь мірі. Ну, якщо писати, бачите, як книжку оцінив. Якщо там написано правда, значить треба нам правду писати далі. Так що, будь ласка, я це відправлю йому, хай внесе свої ще корективи, тоді ми на другому засіданні схвалимо і надрукуємо. Добре? Згода. Далі, що ще в нас таке питання? Ну, внески ти вже знаєте, що внески треба платити, бо якщо не буде платити, значить механічно вибуде. Хочемо. А кому платити? Мені є, все в нас є, як треба. І внески в нас місяць. Середньо завжди здається. Це я знаю, але ми більше такого здавали по 30-60. І можливо і вам. Велика Волинь у великих українських топах. Останнім часом дуже популярним явищем стало визнання так званих топів, в тому числі стосунку до туристичної привабливості. Україна не є винятком. І ось Юрій Моклиця вирішив проаналізувати найбільш популярні туристичні топи на предмет представлення у них об'єктів Великої Волині. Він проаналізував найбільш популярні туристичні топи на предмет представлення у них об'єктів Великої Волині. Значить, це варто зауважити, що в деяких категоріях замки, палаци, наш регіон виглядає досить таки вигідно. Загалом в статті опрацьовано кілька десятків різноманітних тематичних рейтингів, які більшою чи меншою мірою відображають туристичну привабливість регіону. Серед них було обрано 18 найцікавіших з точки зору комісії. Майже два десятки об'єктів відмітились у наведених нижче топах. Деякі навіть по декілька разів. Найвідоміше та популярніше в Україні був залишається конкурс «Сім чудес України». Перше в рамках цього конкурсу було видано 7 історико-архітектурних чудес України. Жоден з об'єктів Великої Волині не потрапив до сімки. Проте замковий комплекс «Острога» потрапив у десятку, отримавши спецномінацію, а ще два об'єкти, які засвітились в переможному списку 21 об'єкта «Луцький замок» – 16 місце, «Свято-Успенська Почаївська лавра» – 20, «Луцький замок» – 16, а лавра – 20. Наступне на черзі йшов конкурс «Сім природ чудес України». До цього нас чекав тріумф, оскільки озеро Світязь в цьому контексті потрапила в чудеса на шосте місце.
Це досить справедливе твердження, оскільки світість за багатьма критеріями є озером найпривабливішим в Україні. Найбільше прісноводне, найглибше, найчистіше. Крім того, озеро вирізняється молекулярним складом води та вмістом у ній срібла. Крім світиться в список 21-го чуду на Волині потрапили базальтові стовпи, геологічний заказник Костопільської Рівненської області. У конкурсі «Сім чудес України. Замки, фортеці, палаци» перше місце посів Луцький Верхній замок. Доповнив список Дубенський замок 20-го місця. Ну, тут я пропускаю, що далі стосується. Хоч і на останньому місці, проте в переможній десятці опинився Національний університет Острозька академія Острозів категорії «Навчальні заклади». Цей заклад назвали наступником першого вищого учбового закладу в Східній Європі. Ще одне десяте місце за скансеном у Рокинях. Музей історії сільського господарства Волині виборів почесне місце завдяки затишній атмосфері та вмінню приймати гостей українськими стравами та гостинністю. Так що, ваш покорний слуга, Чесі, от, цей можете переглянути. В чому?